Я просто балдію від цього інстаграма. Я 2 роки тільки у Фейсбуці займалася продажем. І картоплю, до речі, на який колорадський жукній листя розпочала в Фейсбуці продавати. У мене вже це я вже 6-й сезон продаю, тому у мене багато людей купили, всі задоволені. Якщо ви бажаєте купити картоплю, пишіть мені в особисті повідомлення. Всю інформацію надаю в особисті повідомлення. А в інстаграмі інформація для тих, хто слідкує за мною, як легко просто робити відео. Ви просто берете коментар і на коментар відповідаєте. І розповідаєте про... Ну, про що, що ви продаєте, і зберігаєте його, і потім розповсюджуєте по всіх платформах, на яких ви торгуєте. Якщо ви хочете дізнатися, як краще, на яких краще платформах, і як конкретніше знімати, бо одна людина пише, де ж мені розібратися, як той Reels, я не розумію. Ну, дуже просто, є в мене авторський курс, в якому ви заходите в чат, купуєте цей курс, і я вас навчаю, розказую все на своєму досвіді, як бути вдячним хейтерам, це теж, тому що всі борються з хейтерами, а хейтерам потрібно бути вдячними. Вся інформація в особисті повідомлення. Бажаєте, пишіть. Дякую, що тримаєте мої відео в топі коментарями.